зустріч з прем'єр-міністром України закінчилась. Темою розмови стала енергоефективність країни та тарифна політика уряду. Особливу увагу приділили питанню енергозалежності. Як зазначив Володимир Гройсман, українська економіка занадто слабка. Держава має енергозалежність. Якщо українці зменшать споживання, будуть і менше сплачувати. Тож резервом для відродження економіки може стати енергоефективність. Що для цього зробив уряд? По-перше, встановив ринкові ціни на газ. Наостанок Гройсман додав – це початок кінця корупції.